У середмісті Дніпра 12-річна дівчинка випала із 7-го поверху недобудови. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Проте яка драма розгорнулася цими вихідними в центрі міста та що стало її причиною? Далі Олександр Тущенко розкаже. До середини споруди можна потрапити дуже легко. Тут немає ні огородження, ні якихось знаків, які попереджають про те, що будівля аварійна. І, за словами місцевих, кожного вечора тут збирається кілька десятків молодих людей, які розпивають спиртні напої та навіть ризикують своїм життям заради соцмереж. Край здання. Вони сидять сюди, звісив ноги, або навіть ходять. Одні ходять, а вторі їх знімають. Знімають. Ну, екстрим. Показати, що, мов, ми такі герої. Олександр охороняє будівельний майданчик метро, що в кількох метрах від славнозвісної багатоповерхівки. В ніч суботи на неділю на чергуванні був його колега. Це саме він чув звук сирени швидкої та бачив наряди поліціянтів. Да, слышали, що приїжджав наряд міліції, приїжджала скорая допомога. Ну, слышали стони дівчинки. От, визвали ж, мабуть, тих, хто з нею був. Свідки розповіли, з дівчинкою був її 13-річний приятель. Вони сиділи на 7-му поверсі на підвіконні, звісивши ноги. Згодом до приміщення зайшов чоловік з ліхтариком та ніби пістолетом. І в цей момент дівчина впала. І лише завдяки деревам, які пом'якшили падіння, вона залишилася живою. Ну, сотрясение головного мозга так или иначе у ребенка есть, потому что была потеря сознания. Вот. Но повреждений головного мозга и черепной коробки у ребенка нет. У девочки были множественные травмы, тупая травма грудной клетки, ушиб легких и костно-скелетные травмы, то есть переломы. Що сталося та хто за це відповідатиме, мають з'ясувати правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальну справу та затримали чоловіка, який начебто налякав школярів. Кажуть, зброї в нього не було. Наразі слідчі відділення поліції номер 7 Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 128 Кримінального кодексу України, а саме необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. А зараз триває слідство. Навіть після трагедії ніхто не огородив небезпечну споруду, молодь продовжує сюди заходити навіть вдень. І так вже 21 рік поспіль з того часу, як будівлю визнали аварійною. Тим часом школярка в стабільному стані знаходиться в лікарні на повне одужання. Їй знадобиться майже місяць, кажуть медики. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».